Ось такий автомобіль класу «С» виділили для Тернополя. В ньому буде працювати фельдшер Василь Яськів. Чоловік каже, таку машину називають «Ранімобіль». Показує, чим вона відрізняється від автомобілів класу «Б» простішої комплектації. Кардіомонітор і дихальний модуль для підтримки життєдіяльності людини. Тобто ми вже це не працюємо мішком амбу вручну, а за нас це працює апарат. Тобто відкриваються нові вільні руки, і ті вільні руки можуть надати іншу допомогу. Моніторинг вже не з дефібрилятора, який працює як дефібрилятор, як монітор на Б-класі. А на С-класі ми вже можемо окремо підключити і монітор, і пульсоксиметр, і апарат для вимірювання артеріального тиску. Тобто лікар також не затрачає на той час, а затрачаємо час на більш важливіші речі для підтримки життя і здоров'я пацієнта. Степан Семаген – водій швидкої допомоги. Приїхав отримати автомобіль з Бережан. Для нього також виділили автомобіль класу «С». Чоловік каже, така швидка їм потрібна, щоб перевозити пацієнтів у тяжкому стані. Ми з Бережан доставляємо в обласну лікарню, нараз тяжкохворих, на кисню. Нам дали на зиму 4 колеса зимових, так що вже в зимі краще їздити. Плюс до того тут дали така водичка, так би сказати, то є Адблю, для того, щоб не було загазованості, то вже обновлено в цій машині є, бо там тих попередніх такого не було, то вже рахується Євро 5. Таких автомобілів класу «С» купили 5. Їх отримали також Кременецька, Теребовлянська та Чортківська станції, розповів директор обласного центру екстреної медичної допомоги Михайло Джус. Чим відрізняється «Ранімобіль» від класу «Б»? Це тим, що він має дихальний модуль. Тобто апарат штучної вентиляції легень. Ми в тих машинах можемо не тільки надавати допомогу важкохворим, але транспортувати на далекій відстані. Тобто ми, чого ми не мали. Да, ми зможемо з районів доставляти в Тернопіль, з міста, можливо, в Київ. Решта автомобілів, які закупили класу «Б». Їх отримали 2 тернопільські підстанції – Зборівська, Шумська, Збаразька, Борщівська, а також бригади швидкої з Хоросткова та Березовиці, каже Михайло Джус. Ми роздаємо на ті станції, підстанції, пункти, де дійсно сама критична ситуація є, де машини дійсно зношені і потребують заміни. Один «Ранімобіль» коштує понад 2 мільйони 600 тисяч гривень, розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. А швидкі класу «Б», за його словами, коштують 1 мільйон 960 тисяч кожна. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.